Доброго вечора. Сьогодні стрімчик по КС-очки. Поки не апнемо левел, або поки не нагуляємося. Ну, за планом до 9 до 10 вечора погулять. А там уже як вийде. Тому що в мене ще в планах сьогодні ще один стрімчик. І приємного перегляду. Зачекай, Люха. Я еще кое-что должен организовать. Я надеюсь, я воловать не буду. Голове, правильно. И побежать. Понятно? Все. Я сказал так. Напарники или сразу этот змагальный? Напарники. Разминочка. Тут есть, а то и... Хотя нет, пишу сразу в соревновательные. Вот неопределенная колбаса. Та ні, я й похуже бачив. Колбасу, Ще не все похоже, бачив. Ні, ну ти поняв. Ужин мій, Леха, составляется сегодня из водички. Чого так? Я сегодня на разрыв готовить ніколи. Може ще конфетку возьму, но це таке. Если я соизволю встать и в холодильник заглянуть. Хотя в мене там хліб есть и майонез, тоже можно сообразить. Нормально. Manches sollte, manches nicht. Wir sehen doch, sind wir blind. Wir werfen Schatten ohne Licht. Nach uns wird es vorher geben. Aus der Jugend wird schon Not. Wir sterben weiter, bis wir leben. Sterben lebend in den Tod. Dem Ende treiben wir entgegen. Keine Rast, nur Дякую за підписку. verwinkt. Unendlichkeit, gefangen so im Fluss der Zeit. Bitte bleib stehen. Das soll immer so weit. Оце. Не понімать, чого в мене. Що? Та що то подлагує трохи стрімчик, ну нічого, щас розчехлиться. Такий не стрімчик подлагує, а подлагує сама КС-очка. Понял. Ах ти ж пісюк. У мене що то, короче, як схватили настройки АБС-ки, возможно, сейчас слишком качественно настроено. Вроде бы картинку дає нормально, но Я буду... игра подлагує. Ну що, Леха, куди підемо? Не знаю. Це телефон, я не знаю, що йому робити. Хай, Не знаю. Пишу на Б. пошли. Фиксируем микрофон, окей? Я понял, кто с нами играет. Нига. Это фу. Ну, всі там. Мид.
Бастріл Oh зробив. man, shut the fuck up. Go away, everyone. Єбать, ти мене злякав, пісюк. Okay, go, hey! Shut up! Your mom. Не, це Б, це Б. А, патрони закончились. What the fuck? Бля, я його щас замучу, цього пісюка. Бля, давно не було таких чувачків, які мене харять, нахуй. Ой, і таке буває. Біжуть мід. А ні, Б. Б. Там усі. Да, я вже почув. Там усі. Бля, не успів среагировать. Перезаряжается. Слева. А! 1 на 1 були. Може бустанеш, Льох? Льох. Де ти? Да. Мід. Куда? Залітають. Ей! Ей! What the fuck? What are you... What the fuck? Hey? Є. Ей, є. Не понял. Трай. Я ще й в топ вибився, чув. Угу. Вопрос следующий, я що, 3 їх убив? Бля, щось не фон. Да. Ну типа 3 їх не за всю ігру, а за раунд. Ну. Я даже не обратил внимания. А, сейчас тепер не впасти, бля. Це походу мід. А ні, там на не вийдеш. Не. Ну, пока що тут ще. Ну, чую перестрілку калаша. Це походу Б. Мгм. Да, тут Б. Двоїх виніс. Третього цепанув тільки. Вони на спавні у нас. Ще один. Мід one. Last. Найс. Я все равно в топі остався. Недалеко, Жек. Дауд, тварь. Эй! А! Я уже знаю, такий в монітор просто щоб быстріше впасти вниз от пуль. І цей плент. Уже плентить. Пачку скину. Мінус. Опа.
Найс клач. Ej, to jsem já. Ага, вони там. Живий, живий, живий. Ні, я второго не сняв. Ну да. Ну а. What the fuck are you doing? You have one kill. Льоха. You are best friend in Лёха. this game. Чо? Льоха! Чого? Хулі в тебе один кіл? Ну хоча б не мінус. Ти диви, угрожав мені. А де ти? Зараз я тобі буду виражати, що тік. Ей! Є. 3A. Green right one. Behind. А, окей. Ось, 2 кіла є за цей раунд. Нормально. Оце вже окей. Це називається наїхав на тебе, да? Ну да. Хм. Ні, я просто скресив Ага. пару кілов. Де ти? Я на міду. Там є, двоє. Тікає туди. Іди, наверное, край. Ну, добре. Только зверху то запригни і чекай. Плент. Єбать, там свій. Бля, я только катануть успів. Я еле заметил его. Слився, конечно, с этим. Жив, що? Я так понял, ты гуляешь. В смысле? Точнее, не гуляешь. Там Чего гуляю? на меду. Ебать, я такого ще не бачу. Що? Та тут это запрыгнул на гипсокартон, я такий ебать. Тут? На меду, не тут. Ну типа тут, ну не тут, а гипсокартон такий же, но только мид там, де просматривав я. Сейчас такий береш і тебе вбивають. Ти. Бомбата, тут. Да. Опа, внизу. Угу. Rush B. Okay. Shut up, Green. Так. Я за тобой. Сливать так вместе, да? Да? Всередині.
трохи опаздуєш. Що, давай? Я быстрее тебе здох. Ну, що таке? Пікать їх надо було, поки вони перезаряджались. Таке. Ну, Там от один таке. перезарядився, другий перезаряд. Вже успів перезарядитися. Го... Го ей. Як нова піхти, я не пам'ятаю. Що? Ага, Грін. да. Спасибо. Обращайся. Шикарна флешка. Так і задумано. Може плентик. Ще А. один. То було декой. О, Бля, там как раз, да, и справа один. Все, хорошо. прикольно. Ой, что? Це прикольно. Окей. I flash mid. Ну, сейчас. Право. А мене ще й світ перемкнуло. Що я Монік потух поняв і клав в ауті. Я такий, бля, ну, надіюсь повезе. В итоге застряло в этот. Обгибся картон, споткнулся и сдох. При том, что еще и ослепленный. Но ослепленный монитором, ага, а не флешкой. Стой, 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 стой. Еще мид. Я вже все, я не смотри на него. Е. Справа. Слева, слева. Да-да-да. Він на спавні. Але це страшно потрапив. Пішли. What the fuck you doing, Alex? What the fuck? Що це було? Я ж нормально стріляв. Чи ні? Ти? Ну, плюс-мінус. Просто спішив. От паніки. Ні, тоді їбать ти хуйово стріляв. Я-то тут тебе оправдую, що ти спішив, а ти такий ні. Ну ні, так ні. Та що? Ти поняв, в общем. Я поняв, що зараз в спину прилетить. Ні, там на щось. Я його почти роздамажив. 42 мід, бомб. А, ти січе? Лоу ласт. Є. Дальше пішов у пісню. Ну да. А синя від тебе. Виш? Куда? Куда?
Дякую. Не тут. Пиздец, я в охуел от жизни. Леха, за двома зайцями погодишся, ні одного не спіймаєш, знаєш таке? Ну да. Да. Я бачу. А, як вовремя таймінг поймав, бля. Трай, трай! Хе, пошел він нахуй. А в смысле быстро вернувся? Це що это за хе? А, він може спригнув, типа. Може. Пиздец. Диви. Справа, справа. Сзади. Таймінг прямо вовремя, правда. Особенно міняйте ручку надо, бо коли ти з бізоном був, це точно. Okay, rush B and don't stop running. No, A. Rush A. Ні, то був колос. Можеш. Та тихо ти, тихо. Можеш. Сейчас можу здохнути. Green, why you don't planting? Можеш. Пошов долбойоб нахуй на мид. Бомба у нього, молодець. Мог бы сейчас плентить и засейвили б нормально. Пошел сливаться. Щас. А, це вже. Може нічию зроблять. Я не знаю. Да, мене Давай на бомба є шифте. за собою. Shift, Леха. Ласточка. Пиздец. А вони не настолько і косарні. Ого. Леха, не зівай. Ти гуляєш, а не на прогулці. Уже тут, а, справа. Двоє. Курку сняли справа. Справа? Ладно. От ти і ніче. Ну да. Пачкував Леха трохи. Ти чого? То так надо було. То так надо було спеціально. О, ти дивись, і почти всі команді видали. Цей, кроме нас. Ну нам Окей. ще маслать і маслать. Залітай. Ага.
Що ти там затих? Музику слухаю. І плюс очікую початок бою. Ще повинен до нас під'єднатися ще один тіпочок. Коли? О, казав, що ось через 4 хвилини. Так ми вже в бой підемо, коли буде 4 хвилини. Ну, Всього 4 хвилини. то вже таке. 4 хвилини, коли ми першу корту почнемо гуляти, да? Ні. Він ще там кушає спокійно, А, ну то не спіша. Скоро буде новий відкритий проект. ну, а що це проєкт? Ну, по поводу Альбіона. А коли довиш? У п'ятницю стопудов ввечері буде. Це вже Супер. можна сказати, що реклама. Цю п'ятницю, так? Да, да. То скільки починається стрім? Ну, дивись, після роботи це приблизно так. Ну, у 7, ну да, в 7-8 часов десь буде вже стрімчик, вже можна заходити дивитися. Ну, в 7, це так ото. Це до 7 приходжу, а там може щось кушати захочу. І так, в 7 з копеечкою вже, грубо кажучи, стрімчик іде. Бля. Упс, отлетела МНМА. Ой, мене залагало. Не знаю, у мене FPS нормально, сорі. Та пиздець. Ай. О, последний патрон, добро, нормально. Везло. А, ты теперь фиолетовый. Угу, перпл. Тихо, не шуми. Бочка есть один. Там сейчас по карте. На все управлю. Да блять! 60 ему нанес, 4 выстрела. А ты у нас был тепер, да? Все? Эй! А не, Б. В гараж можно было. А, ты молодец.
За ящиками слева. Все, А бомба де? Не пон. Ебать, сорян, Леха. Сейчас взрывается. Снизу. Ну чё не стріляють? Він последній був, чё не стріляють? Ну пиздец, пацани. ну я питався. А я бачив. Такий перед мордою так з пестиком, блядь. Ну шо, сука, давай. Страшно. А що? А що, там був батл, хто на кого? Наш проіграв. Я не хотів мішати. Ну хоть би і роздефюзив, ё-моё. Не хотів він мішати. Хай би батл продовжався. Ну да. Той, хто присоединиться, теж з Дискорду буде. Да. Ну, Аутсайд тут є. на Б. Б. Бі. Двоє. Двоє. А ще сзади, наверное, да? Нет, не с... Мгм. Бля. Рамп. Перед носом двері закрили. Пока. Кетьки возьму, буду кетьку хавать. Я теж їсти. Тоже чогось хочеться. Die Tränenkreise, Kinderschar. Ich zieh sie auf ein weißes Haar. Wirf in die Luft die nasse Kette und wünsch mir, dass ich eine Що ти Аутсайд. без оружия? Ну, проїбав. О, сімка тут лежить. Я її вже забрав. Блять, писюн, я думал свободно. Ну ось. Не, ось, є автомат. О, О, звідки? Бочка, наверное. Тут П? хода. Как раз план стоит. Поздно заметил. Сзади. Сзади чек. Сзади. И спереди. Ти там спиш. Там, коротше, на Б. Один точно біжить. Watch B-box side, second door. Oida waiting. Що це було? А що це за голос був? Типа, я 15 секунд тут наушники зняв, тут просто балакаю. Таким глупым голосом. Ебать, я долбоёб. Улё. Ё-моё. У меня просто отключенный звук.
Скинь свій код. Ти опять якийсь бустерством займаєшся? Що? А ти що, удалив мій аккаунт в этому чи що? Сейчас, подожди. Сейчас. Диски скину. Тут двоє В смысле удалять можу? там, да. Ну типа, а там де лев, це не основа була чи що? Пісець. Ну буде два аккаунта, значить, хулі. Только у нас тут сейчас катка йде, того я не отвлекався. Пиздец. Оце мене поймали. Ща подтвержу. Може хоча б раз побідим. Що ти кажеш, Льоха? Може хоча б раз побідим. Може. У нас по 0 кілов обоїх. Ну це ж таке. О, от. Я беру дігу. Що? Wenn Schwesterlein zur Arbeit muss, schließt Це ти mich насчет ins чого? Zimmer ein. А, ну да. Mir geschenkt, dann bin ich nicht allein. Типа, який смисл мені Wenn пиздіть? Schwesterlein zur Arbeit muss, fährt sie nicht mit der Bahn. Ihr Пиздец, мы, конечно, ебать выигрываем. nicht weit, ist gleich im Zimmer nebenan. Am Himmel dunkle Wolken ziehen. Ich nehme artig meine Medizin und warte hier im Daunenbeet, bis die Sonne untergeht. Подожди. Подожди. А, вот. Уху! Еба! Я двоих только что вынес. Затащил раунд. Осталось только раз дефьюзить. И может я лапу еще заберу. Не, да чё.
Хорош. А, я думал, ты запиздил. Двері, вроді були. Я. Тікаємо. Тут теж можна тікати. Красунчик вибився до мене в топ. Угу. Десь то ще й переженув. Бля, як я люблю ці перепади напряження, це піздець. Ну, в мене вроді такого немає. Ну, знаєш, проводка слаба в гуртожитку. Та мене теж не ново. Хто дзвонить? Доброго вечора. Хаєшки. Йопта, має снились зверху. Тут? Так? На бочці, коротше, Да, я Льоха. тут. А, здорово, я Леха. Я Богдан, будемо знайомі. Да. Если что, могу забыть тебя, якщо. Так. От. А, є така шняга, Льоха, як додати нікнейм в Дискорді. Так, да, я знаю. І тоді з пам'яттю проблем не буде. Переіграв і уничтожив. Нічого, я на листочку запишу. Ти, бля. Який потеряєш. Або на туалетку піде. Ну да. Єбать. Як я люблю конфети, які розтаяли, блядь, а потім їх відкривати. Шоколадні. Смакота. Ага, а руки пиздець. Да, согласен. А якраз мишку трогать. А потім Buster, кошку. watch your right side. Ну що, у тебе ж Yes, комп, yes, ти в yes. принципі не страшно, а в мене ноутбук, мені І хуже. в мене ноутбук, у мене ігровий теж. А в мене старенький він уже, НКС тільки є. Бля. То єлі-єлі, да? Ну, в 60 FPS на мінімальних. Ну що, присоединяйся. Присоединяюсь, будем ламати йобла. Льоха. Костя, ти чи в бій пішов уже? А? Там мене опять викинув. Ти таке, як ти, то любиш тут зразу в бій. Ага, я понял. Не, зараз не. Ох і Бодя. Ох і Бодя. Що Ви от- такое? Скажи. Хіба так можна? Та скажи, вообще порізався аж до позже. Та пиздець. Нормально. Що Так шуричка може, з себе решив зробити, прикинь? Так нормально. На собі на шампур так чи не плохо. Руку? Или що? Пальця, прирізав кожу. Нахуй. Ага. Шампур гострий же. Ти пам'ятаєш, Костя, як я ногу свій порізав прошлий літ? Ага, п'ятку. Ні, не п'ятку. Коліно. А насчет коліна не помню. Насчет п'ятки помню. Да. Насчет коліна я там чуть ниже колена за железяку зацепив і до кості. Там О, у мене розріз. таке саме біля чашечки було. Да. Тоже Розріз. біг і розрізав. З якими інвалідами я гуляю, я от не розумію. Тоді вийде такий розріз 5 см, але він просто розлізся.
в сторони, ця А. лавка. Так що прийшлось 3 шва наловити всього лиш. Повезло Заебись. тобі, я вообще без шва. Срослось так срослось, тільки шрам Ну. остався. Мені прийшлось наложити, тому що воно розлізлося хорошо так. Ну. Богдан, як діла? Картошка доварюється, одне з'їв вообще пісня. Так що буду смакувати. Ні, не давай не описуй, як воно вкусно, а я просто спитав, як діла, пісюн галімий. Білога погано, риба не клює, но зато на парах зробив задачку. У мене все хорошо, не можна лучше. Побуд механіки. Да, ти откуда знаєш? А Ваня недавно задачки показував, я охуел від житті. Я б таки Хто не показував? решив. Хто показував? Ваня показував задачки, я б таки не решив ніхуя. Ні, навіть не по будмеханік, по будівельних конструкціях. Ну, сопромат. Да, все правильно. Я ж говорю, я б таки ніхуя не решив. Та як це ти не рішив? Ти вже магістр, значить рішив. То, що я магістр, це не означає, що я можу такі задачі решати. Я по Хлопці. определенный этой специалист. Стеля, ну молодець, ти теж надо. Да. Що ти хотів сказати, Льох? Та нічого, в мене, коротше, КСК вирішила отійти. Ненадовго, так? Ну, да. Поки ви це балакали, в мене діло якраз. Ай. Риба не клює, слышь, вообще. А я спиннинг купив. Купив ровно спиннинг на нову картину. Короче, На зря ти- гроші перевів, чи що? Та ні, щось вообще, воду почали спускати, і риба не клює, так треба ждати холодів. М. Так, ви готові? Не. Ну ладно, я готов. Покакав? Ні, ну не знаю, як поїм вообще буду розносити. Я бомбу вибив на віду. Молодець, я бачив. Я 2 головки дав. А, даже Ой, так? мене щас уб'ють. Middle very low. Сейчас, блядь, я 2 своїх головки дам. Ого. А ну давай. Удиви. Давай. А бомбу ніхто не дивиться, а бомбу. Я думав своїх запізжу. Хелік немножечко охренів. Я ямочку купив, буде нормально. Угу. Походу лонг.
Я на Б прибіг. Мінус 2 головочки. Ти зараз мідл. мене перескидаєш. Угу. Це в мене на основі глоба був. Тебе. Тебе. Щас я Короче, розіграюсь, Бодя бустер, Льоха. по їм розіграюсь. Це якби ще не палець, бо палець тим, що клікать якраз указательний. Єба, зато в жопу тикать не будеш. Пиздец. Ебать ты, Леха. Я босів полетів. Леха, нахуй ти мене вбив? Я тебе? Ну слушай, я влетів в заворушку на зажим, як думаєш? Леха, нахуй ти Давай, мене ні. вбив? Він такий войду в цю заварушку. Войду. Но не в заворот. Ну я войду. А, ну да. Ну а що, я вирішив не мелочитися. Так що, Суйсад есть. Він решив по красоті зробити. Снять мене, да? Красиво. А ти знаєш, як кажуть, бий своїх, щоб чужі боялись. От, Ну да, да. только если я б він теж ще чужих приїжджаю з ним. убивав нормально, тоді питань нема. Ну, ладно, так. Тьомка, верхня. Ромка. Танел бомб. Немає його. Хорош, хорош, реагировал. Опять дві головки. Не, я, конечно, не думав, що таке може бути, но може ти прекращаєш там щось хімічити своїм тілом, щоб в тебе дві головки. Хорошо. Прекращаю. Мене Хімічне покаже СК. тільки перше. Ти водиш. Прекращаю хімічне СК. Б, похожу. Да. Бомбап. Ой, Тьомка. мене в спину обійшли, тунель. Льоха, не пікай. А тут Льоха, Сліпий тікай, єдиний. Льоха, тікай. Льоха, ну не вивезеш. Да, я знаю. Граняйте бомбу. Там в тунелі должен бути мене Та в я спину. понял. Один бокс, один тунель. Да! Ёпта. Сейчас я прийду секунду. Window, план B. Льоха, ти сам остався, короче. Слева. Що? Забрав Та й бомбу. зліва тут. Він забрав бомбу. Implanted. Окно. Хорош. Окно. Ну ладно. Я так і задумував. Да-да. О, о. У мене пінг, так що я щас можу вилетіти. А в мене конфези. От, блядь, ігроки нахуй, два гаврика съебалися. Я понял, только отвернувся від тебе. КД. Я? Я все вже. Check tunnel yellow. Окей. Don't pick. Don't pick. Окей, окей.
Ну ладно. Бачив, Льоха, як треба. Ну. Да, бачу. Мід. Бля. Ще все буде. Єбаш, О. Бодя, єбаш. Там Де авапу вони? я Де? уронив. А, один на міду, авапа. Вон шорт, уже сняли. Опа, і ще О, один. я промазав. Його вбили, Його да? сняли, ще один. Да. Все. Як Хоч одного Вадик в вбив. прошлом раунді дав. Та ти лучше. Мене... Ви в перерив брали чи то? Чи що? Ні, ти проїбав А, просто нормально. раунд. А, нормально. Мене зарізали? Ага. Ну, не удивлен. Ладно. Зараз я буду мстить. Давай. Мінус 78, я попав, но не убив збоку Беру, зліва. сука, перепад напряжения. Я попав, Ангров, бачиш? Да. А! Мене трахали. Это пиздец. Я тебе кажу. Вообще. Ага. Давай гулять. Давай гулять, Бодя. Так. Suicide one. Хорошо, сейчас. МВП. Да, я ж сказав вже. Та щас. Все, нема АВП. М. Ой-ой-ой, що? Ебать ты уебал, конечно. А я в шорт, миг. шорт. Пройшов, ні? Нема шорта. Ще один мід. Ой, в мене не зарягало урон справа, я прям в нього попав. Зліва. Отут в тебе. Їбать дурачок. Осуждаю. Мгм. Блін, в мене просто урон чисто не заряг. Я прям в тіло навівся, вистрілив, він по ідеї должен бути. Цей тікрейт просто. Походу сьогодні у мене жопа сипнеться. Ні. Не переживай. Ти скільки? Ну, якщо ти виїдаєш цілий пакетик, тоді да, а так. Пару штук. Слушай, тут мені якраз таки тільки пакетики дали. Я вже А. пол пакетика схав. А, так це можна тоді до тебе приїжджати з крильцями, витакати з конфетами. Да, не сука, не дразни. Хорошо, не буде. Бо Посади я мене. реально м'ясо люблю. Хорошо, мале, ну правильно. Так, Сіті. угу. У мене 6 патронів. 5 патронів. Возьми ось пестик. Я вже убив із них. Мені було бить дві Ого. штука. Там підера ще один, одного. ще один. Інфу можна? У мене 34 кп. Шорт, Ана. last шорт. Я спину обиходжу, може на нож получится. Не получится. Тяніть время. Давай. Ебать. Пиздец, реакція нахуй. Щоб не втекав. Хм. Стоїть, жде мене, скажи, розслабився. Ти це записав, бачив? Да, тупо стоїть такий. А, ядрать, я перед цим був на останньому місці, вже на першому. Быстро я реанімірую. Ну да.
Зараз ми вас повишимо, хоча б до Що-то я третього. такий по вкусу конфет, думаю, остальні Ага. конфети підуть в смітник. Ага, зрозумів. Зараз я вас просто попробуємо до третього цього. Тут Мінус ще один. сухарик остався, ось А. зараз його захаваю і заїбок. Один справа. Рабашик не побачив. Ну, думаю, мабуть. Там, короче, сити есть. От, сука. Той щось сіті і сняв мене. Петух з ним. Step and shot. А куди ми йдемо? Мы с пятачком большой секрет. А ми переіграли все-таки, я думав, ви візьмете. Зараз дроп виб'ю. Тут або в основному бок двоє пуша. Треба бути акуратним, вони з драбашами. Надо одного вбити. Чую я, що на шарту сидить. Ні? Но на ЛНГ сидять. Я ставлю бомбу, прикривайте. Авік. Тебе Мінус. галіл? Да. А, Вдвоєм сіті, осталось. сіті. For city. Да. Блін, я не спів. А, я попав, мінус 44. Я думав, я не попав. Щас. Ну, солоденького теж треба інколи хавати. І не імеється в виду газировка. А що там мій? Хто? По комнаті служитель. Класик, що там? А нічого, він мене на днях постриг. А. Нормально. Да. А йому пачку риса подогнав. О, так це він довольний, да? Він не хотів. Кар-1! Кар. Да. Ви ще в сайті пропустили. Красиво засіли, я вообще всіх проїбав. Поняв? На. Леха! Е, Улетай 3 килла. Откуда? Я понял. Зараз можу зробити один обратно, тільки йди сюди, чуєш? Де ти? Ты с Куда мы бомбой, идем? кстати. Go short, go pick. Бля. Поняв? Бодя, хули мы спим? Було. Могу і ви вмерли. Все, давай, ебаш С. Эйс, штраф нахуй. Я не попадаю. Пиздец. Ото наштрикнувся, нахуя. Так, Покажи Накиньте свое мне мастерство. флешку. Ау. накиньте мені флешки. Хорошо, на- продай мені флешку, я тобі накину. У мене є флешка. Аж дві. Кинув. Тобі на лонгу? Да, Три. ні, ну, да. 2, 1. Давай, закопай. Убив. Тільки без флешки. Йо, мене авік вибив, походу, да. Авік остав мені. Закривайте. А, це не авік. Це скаут.
Блядь, я йому 0 наніс. Мінус 2. Як от. А, я побачив. Піт. Так, все. А какой Сити? Угу, сіті. One City. One shot. Last City. Nice. Good job. Реально красунчик. Я там двоїх забрав, звісно. Так він, ну, решающий момент сделал, считай. Молодець. Смачного. Ти там Дякую. не пальчик случайно кушаєш? Та це я приготував, думаю, який він смачний. Свіжатина. Да, якраз. На, тікать. Так, ми беремо бистро. Є Дев'ятий фланга. раунд. Бля. Там, не надо. Нема. Граната летить. Я убив той, що гранату кидав. Да, я ж бачу. Я ж уже, Виходь. я уже смотрю. Yellow, go. Сзади. Двое, походу. Ой-ой-ой, Скриншот. сіті. City One. Ти, конечно, з бомбой молодець, що туди упрыгнув. А я не побачив, що в мене бомба. Я пригнув, я типа почув, що челік. Думав, зараз не... ефект неожиданності. Take bomb and go plant. Check long. Short. Шорил, шорт був. О, ти перемога. А перед цим ви виграли. Ні. Я поняв, мене ждали. У мене чи повисили з вами. Ого. То ти над нас піднявся, значить, получається. Ха-ха, на вас Ти піднявся. диви, який пісюк. Приєднуємося. Угу. А ти вже на цьому апав левел, чи ні? Ні, це мій другий. Угу. О, Що ти тут Тускан. план запустив? Я там не вивезу. не одному Я тобі бачу. виігрувати. Я карти Я не на цій знаю. карті теж давно не грав. Я помню, я на нем тут на первый раз на берете этот сделал трипл. Я ж тобі кажу, хочу, щоб я тебе повисив, давай, став даст і міраж. Я І можна не хочу, щоб ти мене інтерно. повисив, я хочу просто поіграти. А на одних картах играть заебує. А ти преміум режим вибрав, чи просто режим? Чи просто А у карта? нас у троїх преміум, алло. Ти не поняв, як фейсить чи просто? Обычный. Карти повибирав і все. Поняв. Є же ж карти, які я ненавижу, я їх не вибирав.
ніхуя. Ну що, хлопці, куди підемо? Бодя, куди пропав? Палець обсасувати чи що? На Б можна піти на балкон. З пістолетами. Шикарна ідея, правда? Точно. Я засяду тут. Спасибо, что спалил мою позицию. Нас спалили, идем на... Вони Ти на ж нікого этому... не мог. На коннекторе. Надо, блять, потух экран. Петух экран. Коннектор. Немає тільки що чувак з ножом побіг. Да, я все бачив. Якщо ти, Бодя, хаваєш, то смачного. Да, головне не подивись смотреть нахуй. Да ты душка. А точнее, душнила. Чого, я ще даже не начав. Да-да, я знаю твои возможности. Пару год жизни в общаге. Можеш напомнить, я щось не помню. Чуєш? А? Можеш напомнить, я не помню. Максимальний уровень психа, це чисто, бля. Та ну нахер, не хочу це гуляти. Чого, дякую, що сказав. Смакує. Нормально. Я даже в топі прошу. А я на голову навівся челіку, щоб убивати. Одного накоцав, мінус 98, а другий дивлюся, мене в спину вийшов, і мене ніхто не прикрив. Я думав, мене з коннектора вийшло, мене вбили. Я на лонг. Давай, ти флешкою помогу там. Щоб я вообще нахуй ні в кого не попав. Поможи, то він точно попаде. Давай, може, буст тут. Все. Це все, що в тебе требувалось. Ну, ланга клір, там походу Б. І так, скорее всего, і буде зараз. А внизу твоє. Коннектор. Угу. Жовтого сняли. Когось... На шару. На А, шару це ти виставили. в'їбав? Ніхуя. На шар. Блін, там ще кон вийшов, а я туалет ще там. Ну, все.
принципе... Ну и куда он пошел нахуй? Гений мысли. Безсмертный чи що? Ну да. Давай. Я побушав, не розбачу. Да пиздец! Ёбаный петух! Я б тобі рекомендував підтягуватися на лонг, тому що там бомба лежить. Ти бачив, як я двоїх? Бачив, який довбойоб до мене прийшов? Угу. Спаун, походу. Є, слева. Ні, це цей тімейт твій. Точность, конечно, такая, как и у мене. Только я не вбиваю. Не, реакция у него нормальная. Ну, а, то, що да. знаєш, якщо не захоче, дітей не буде. Так мене тут в роті ще немає. Началка хороша, чуєш? Льох. Хотя хто його знає. А вдруг уже десь. Ну ти об этом не знаєш, да? Мінус Да. 56 на міду, коротше. Авік акуратний пішов. Там двоє. А паті ту. Я дивлюсь, ти тільки гранатку хочеш кинути. Я гранатку? Не, я на пестик переключався. А, Просто я отстрелил, мои патроны на калаше закончились, и я пестик взять хотел. Но у меня не хватило времени добыть того писюка, потому что той, что еще сверху подтянулся один. Я на Б. Зараз спробую через Б на коннектор. Хоча думаю, це не переживу я це. я по троїм попав, мінус 73. Йобан. Коротше, погано. Єбать, я скример словив. Там троє лоу. Сука, я Да, тільки я відкриваю шо? двері мені. Там двоє лоу осталось, одного ти могла вбив, а там і два. Льох, ззаді один буде йти акуратно. Ну да. Справа. Ззаді. Там ще двоє залез лоу, і тобі попався той, що не лоу. А їх вообще всього 4 осталось, так що там Ну, вообще... дивися, одного типу убив і два остальних. По мінус 73, 80 і 86 я дав. Ну майже. Ничего, в следующий раз точно попаду. Не, я вообще попал Оптимізм. тільки. Я йому Ні, тільки. ти попав, тільки він На не лоу. TV. був. Да. Я йому тільки 40 наніс. Подразнив ото крилишками, по жопі получиш. Все, вже не стріляє, Авік. І ще один дружочок не стріляє. Блять, коннект, ну що мені так везе?
Тупо ще один здихаю в цій стріляв. катці. Та не вмирай. Де мій авік? Коннектор, один. А що таке коннектор? Коннектор це тунель знизу, то там де двері. Поняв? Це коннектор називається. Поняв. Оце, да? Да. Я сам Там не вони вже знаю, де пройшли. коннектор. Мені кажеться, це Б. От ти і коннектор. Last B. Go 3 on 1. Пацани, покажіть, як ви вмієте вбивати. Ви втроєм нахуй. О, ну я понял. Бодя! Не в нужний Він момент справа. проєбуєш. Я не попав. Я в ахуї, пацани. Ну тут реально не попав. Я не знаю, що зелений чекав, якщо було видно, що він справа. Зараз я беру муку, кидаю гранати і... діло не хватає. Хотів проїбать звання, ти так не получиш. Де цей? Я не знаю. Надо було цей ж в молік кинуть. І дима кинуть, він до мене не вбив. Ну, у мене діфузов не було, як не спів роздифузити. Льоха, не спи. Я скуплявся. На місяць? Да. А ти? На год! Де? А, там... Ось що? Це... Бля, ну що за прикол? Мінус 79 ще один. Я в цій катці вже другий раз не можу у двері гранати попасти. Ну що таке? Я бачу, що гранати літають в ту сторону. Пиздец. От видно, що Бодя тащер. По кілам, як будто ви дітей на прогулку вивели. Та я не знаю, я ж з муху взяв, якби авік був, я вбив би. Я опять з мухи накоцав, но цей раз я в голову стріляв, одного вбив, а другого в тіло попав. А третьому -1 аж здав. Мощно. Пістолет? Да, пістолет. Я не знаю даже куди йому попав. Я йому Льоха. походу третій. Помниш вчорашній -3? Трошки вже ні. Ну, фугаска, алло. А, да, да. Мене бечі, куди ми йдемо? Я долбоёб. Оу. Калпаніть, я до голову дав, мене... А? Що? Колхоз? А, Що? ви- А? Угу. Я двоїх з голови оставив, я не забрав. Було. Оце як я в коннекторі йшов. Тупо такий, гранату кинув, ну вроді би тихо. Давай до дверей мене. Отчпокали, короче. Я начинаю злиться. Я сейчас на похуях буду хуярить. Галил скинув. Один коннектор. Коннектор, блядь. Коннектор ван. Прав. Вау. Ну, сейчас є. Одного зняв. Я цього в голову не можу. Всіх не сіси, Бодя. По одному надкушуй. Та йомана, мінус 92. Very low. Так, я не вб'є. І там ще один коцаний, то що ми з Льохом Та я вже забіг. стріляли. О. Ні, ну це габела. А, оцей лоу був якраз, оцей лоу був якраз. Ми по нього стріляли.
Він просто слився со стіну, я не зрозумів, куди стріляти. Та я знаю, що це таке, як воно так виходить. Тоже іноді таки дивлюся, а воно не. Ну, вообще. Реакція із-за цього притуплюється. Ти його замічаєш, але вже пізно. Да, да. Так що, ти следующий даст мій раз поставиш? Серйозно. Я поняв, вас накуханили. Як рибу накухали. Чи так жорстко? І мене теж. Без маски. Ну, хоча б швидко проіграли. І правда. Богдан. А, я щас прицілююсь. Угу. Я просто привик, що мене приглашають, а тут... Богдан. Ні, мене не треба приглашати, бо в мене може вилетіти. Ага, Ну, короче, понял, тут все сложно. понятно. Ну, кстати, Сурс второй тянет, в принципе, нормально, страдать можно. 3 FPS, да? Ну, по FPS там, наверное, 30, ну, в принципе, стабильно, иногда. Льоха, ти не рибак? Рибак. О, так ти мій колега, як і Костя. Да, тільки я в цьому году ні разу на рибалки не був. О, ти що? Що Та, це? та так вийшло, що вообще в цьому году. Военкомата боится. Хули вокруг да около бігать. Ща його Він дане такий- солью і заїбісь, приїдуть. Він такий десь ходить і каже, я не місний, пацани, я не місний. Ну да, так вот и есть. А ви ти ЦКшникам похуй, місний ти чи не місний. Така, це Льоха з твого села чи як? А? Це Льоха із твого, так сказати, села? Ні, Чи з міста? я з города, а він А. з села, яке недалеко від мого города. Але, А, ну, ну, як, понятно, він- як недалеко? 15 минут на поїзді і недалеко. А, ну якщо на поїзді, то нормально. Я он великом в Суми їздив, час і в Сумах. Ну слушай, знаєш, для мене теж Ага. як тось із мого города до того города, де я зараз обітаю, теж казалося, що на велике хуйня. Мгм. Но за півдня можна добратися. Ну да, согласен. Ну, мені кажеться більше часу, десь час і 20, час і 10. Смотри, як... Яке час, якщо нахуй? Ну да, ты смотря за какой скоростью ти ехать. час 20 тільки на поїзді, а якщо на велику? А, так я на Это вулиці. по-любому. Да. Ой, ну я до десь їхав, це десь час 20 десь там. Так, было Не такое, что рівняй, де ехал. ти живеш і де я. Чесно, я забув, де ти живеш. Ну і хорошо тоді. Понятно. Так він теж знав, у Льоха учиться. Ні, не учиться. Він Це лентяй. закінчив. А, І не закончив. Ми з ним в одному коледжі вчились. Ми в одній кімнаті жили. а, так понятно, у мене такі самі зв'язки. Тоже в коледжі учились, тоже Тоже ще тут і групи грали. Отож.
Мене ж орки обстріляли, я тобі казав, ні? Да розказував. А. Два прильота. Да. Тож ми тоді утром якраз і останній раз бачились. Я тоді на роботу, а ви на транспорт. А, ну да. Мене питали тоді, чи так довго, я кажу, треба було з важним чоловічком побачитися. А в смислі, що так довго? Ну вони ж мене стояли, ждали під общагою, поняв, а я те зайшов балакати, казав, щас пару мене. Шорт. Так. Коннектор. Шорт ту. Коннектор. Блять! Сука, я Їдратя злякався. виліз. Ух, їдратя красиво дав. Там іще є. Чи двоє, ага. Двоє. Угу. Глянь, Останній. Last two. Коннектор. Блоб хаешка. Блоб. Опа! Да. Еще ласт. Не пикай пока. Плент возле ящиков. Не. мінус 20. Він подразнив спеціально. А, Слухняний хлопчик. надо було. Не було, чуть я, наверное, походу в руку попав. Я селився в голову. Я думав, він пушить мене піде, а він, я не знаю, при такій челік він був буде. На бірку так не іграють. Ти давно на берку так не гуляв. Це хіба що на основу можеш зайти. З вакбаном? Понял, принял. Кстати, если у тебя вакбан на основе, каким образом ты смог сделать со мной обмен? Ні, я вообще кажу, в тебе ж цей вроді. У мене на основі цей, в мене понизило, я грав в першу там. В мене фіга не вивозили, і той мене понизило. Понял, Побув між Speed ящиками. one. Ні, на основі все нормально. понял. Пиздец. Тут B, go plant. Двоє на Б, один на у тебе. Сіті походу. Чекай кухню сразу. Він Проебал. не пікне. Еще. Хорош. Ебать, он даже- Шорт. Проскочил коннектор. Гідрат, ну що за прикол, мені ж точно. Я, блядь, Что, на тебе максимально точную инфу дал, хотя Максим- я даже не знал, честно, я просто по времени представил, когда я последний раз бачил на шарту, и такий, бля, вроде бы уже должен скачать. Ні, ти мені реально максимально чітко інфу дав. Ладно. Давайте мені бомбу. Дропні бомб. Бо я знаю, якщо лучше. Я на бля, я на шифте пойду палос. Ну дивіться, зараз фіолетова убиває. Поняла, не забираю. На що я закупив? Мега ультра розкидки, смок на А. Флешка на А. Молотов на А. Більше всього. Ебать, моя снял лапы. А я косарил дебеляка. Там авапер, да. Боксы. Жопой на авапера. А, нет, все, я понял, джангл. Авапа под ногами. А, нет, это не ты. То желтый был, бля. Я ж кажу, що зараз фіолетовий умре, я сделаю красиво. А далі вже проблеми шерифа не волнують.
Піду я на мід скажу. Іди. Серйозно, на відео нема нікого. Я Є. розчарував. Ой, хорошо, хто Мене заховайся. прострелили. Мене в'їбали аж на 91 хп. Мені повезло на Б1 тільки з пістолетом. Їдрать, я не побачив за моліка, що там тип. Да, фіолетовий чекає. Про тебе авіку не знав. Судя по всьому на Б чисто. Лучший сейв авік, біліть. Блін, А де він? не знаю, Костю вбили Мід, для Андера. мід, one connector. Connector! Purple! What you see? Він уже про... Kitchen 2. Кухня один. 2. Шорт! Бля, я так понял, чуваки без наушников играют. Та я теж без наушників граю. Хоча в мене є. О, він не успіває. Чи А успівав? в нього диффуза есть? Не знаю, А в вроді нього є. їх нема. Найс. Він не подобрав со свого тімейта якогось зубою. Ну так, не всі ж думають в такий момент об этом. Да. Я, мабуть, хлопці, оце, якщо будуть перемоги, Ага. 2 перемоги і оце ще кейс отримує і... Все, можете далі... Якщо захочете, можете далі самі грати без мене. А в мене ж так же, Костя. М. Зрозуміло. Ну, типа, з Льохою вже знайомий, можете гамать. Льоха часто в КС-очку заліта. Ну як часто? Уровень Чаще, поднял. ніж я. Та ні. Ну може, Блін. чаще, я не знаю. Я думав, що наші зайшли, а це, коротше, противники були, а я виходжу на нічого не прочекавши. Ні, я не хочу на, там да, багато є. Там 4 на Один на акуратно, шарту. Б. Да, це один і був на Б. Біжи на Б, біжи на Б. Ось так, лікає там. Не успів. Двоє мід, остальні А в на мене ж вони Біжи, вже біжи, біжи. зажали, один внизу був, а вторий на шорту. Якщо б я почав тікати, мене той, що знизу завалив би і все. Ну да. Так що ми граємо цю і ще одну, да? Чи як? Ну, я отримаю кейс і я йду. Шорт, Ага. шорт, Льоха, шорт. Я бачив. АВП. Угу. Проїбав. Чпонінг. Да, я тобі скажу, ти отримав також 2 кейса. Бля, молодці, нахуй. От представить ти можеш, я тобі відправляю кейс, а там знаходиться ножик. А ти його відкриваєш, а там не ножик. Я... О, мені це подобається. Я авік убив. І мене авік убив. Окно є. А, 45 window. А, я понял. Один к 3. Ну, я тобі скажу так, Бодя.
Льоха грає Да. на такому уровні, на якому і я. Да, не важно. Ну просто пальчик болить, я щось вообще виходжу, не чекаю. А не надо його в аначик пихати. Я не знаю, мангальчик пихать. Ну, може і мангальчик. Я даже не знаю, куди мені йти. Як мені нравиться, що вони своїх пиздять. Оу. На! Не трать, взяв калашик. Пуш його, пуш, надо було пушить. Тут двоє, алло, яке пушить. На. Пиздец, мені? Enjoy так, я конфетку. О, конфетку, нормально. Єбать, трипл, бля! Давай. Осталось проїбать сейчас. Бомба. Б. Вони вигнали, це побєдна кладка, давай. Вони типа вигнали. Він там за машиною сидів. Яке вигнали, ще один чувак є. Опа, Наверху, опа, наверху, опа, зверху. я почув. Все, без паніки. Але це не надо так пікать. Вривайся. Стріляй справа. Стріляй. Стріляй, пістолет. Да блять! Бери бомбу, не тікай. Став бомбу. Да, я знаю. А-а-а! 84, сука! Я думаю, ти його уб'єш. До последнього вірив. Так. Ну, ожидаємо. Як это в мемах. Бля, це ідея. Що? Єбать, реальна ідея. Надо цей звук знайти. І реально це ідея. Єбать! Це мощна ідея. Опа, мені флешечка прилетіла. Мене сняли. One palace. He take my VP. Пала. Короче, він савапає. Мей. Ззаді. Опа, да. Ззаді. Там. Дождались. А, мене. Там ще один в сендвіч. Лёха, давай, хорошо, Лёха, лучший. Палас есть. Вапа, походу. А, ні, це моя. Ні, Ого, не той фленд. запрыгнув. Go away. Чек, Він на шорт. шорту. Леха, шорт. А, андер. Він там десь. Purple, чек андер. Please. Він на міду, і Мід! ти тебе пропустив. Він по тебе відкрився Найс. справа. Там укус. Йоу. Укускова вокзал. Жаль, тільки взяв. В руки ВП. Давно не брав. Ебать, за позапрошлый раунд обидно, пиздец. Узиха ебана. Ти мог, я на тебе ставив, я не знаю, тобі так жизнь Если б спартанула. ти на мене поставив, ти б там і проїбав штуку розділення. Мені б не повезло. Оце те саме, що на Наві було вставити в цьому году. Від один. Ага. Мінус один. Ні, навіть не один, навірно. Коннектор мід. Тут бомба. До речі, ти засейвив.
Да. Я не помню, внутри, а было за углом. Я на Він апарти тут, а. полетів. Ага, понял. Він тут, Окей, окей. оцей сендвіч. А як ми пробіжав його? Я ж чув, що він або Ну, я міду попала. за Ні. углом, або він побіг в оцей Я в яму проход. пішов. Я тоді через Я яму на я этот. з боку спригнув, я ж, ну, Короче, ви розминулись. по звуку я сорієнтувався трошки. Нормальні наушники, не так, як ти без наушників гуляєш, так що я можу розлічити звук. Я з наушниками вообще-то. Так? Да. Раніше без наушників гуляв. Раніше, да. Я ж спеціально, коли стріми почав вести, я ж наушники купив. Ха-ха. Андер. Япа. 2 mid. Box mid, yes. Maybe apart one. No, mid, box. Ай. Middle last, go push. Найс. 5-5. Камбэк пошел. Та я ж тебе сказав, виграємо. Ось на міду. Угу. Апарти ту. Блін. Би. Апарт Би. Біжу. Андер. Там на міду двоє. Один внизу. Понял. Один внизу. Да, я жру андер. Один на міду. Понял тебе. Одного забрав. Другого забрав. Бля, тут. Дірать я прострілом попав у голову. На мене обідеться, не я. Конечно. Альзев 4, його обіда. А! Льоха, ти казав, що ми до 10 управимося. От бач, полдесятого вже. Нормально. А ви як хотіли? Це КС. Плюс, щоб ви хотіли знати, за те, що ви проігруєте, вам менше опита дають. Того надо вийти. Я це знаю, Щоб- вообще-то. Ай-яй-яй-яй. Я флешку під ноги спецом кинув. Ти його забрав. А не Там іще Тетрис. Хорош. Все. Був. Нормально. Там калашик є? Є. Ні, нема. Ні, тут нема. Як ти нема, це в мене в руках підійшло. Та то ти наколдував. Чаклун єбаний. Да. Тут ти скін поміняв. А, Шулер. Де? Я на. Сейчас открытую зачану. Не, ну геній, що смог кинув під ноги. Ой, то не я, то вони кинули. Ну, я ж понимаю. чекайте, це один. Тетрис. Ой, не Тетрис, а Палас чекаю. А, ізбі. Там сказали, що апарти флешка була. Да, вон залітають уже. А зуби не вилітають. Я ти жопу прикрив, считай. Мінус 95 кп, 5 кп впало. 5 кп! Зря ти по ньому зажимав. Ну, ти ж знаєш мою точність.
тебя получится. Хорошо. Хорош, хорош. Я сайт. Форест, хорошо. Калаша, засейви мені там нажив. Кухню. Ну ладно. А де є машина? Кухні, калаш. Де є машина? Ні, тут. Тут не калаш. Кухні, калаш. Кухні, ж вам тут. Там ладно, не надо. Я зараз Стой. граю. Ну і ладно, пошел ты нахуй тоді. Розбий дирку мені. На міду. А я думав в жопі. Це як ти любиш. Більше тепер один ніколи не побігає. Це була їхня ошибка, що вони. Апарти. Ой, андер. Виліз. А я не попав, типа, я випрыгнув. А я не 22 попав. тільки наніс. Мене А, просто флешка Андер тут. осліпила, я не знав куди стріляти. Хорош гринка дала. На міду ласт, middle last, guys. Middle. Андер. Middle. Purple, middle. Не андер, андер убили. А, ну да, окей. Найс. Все. Давайте быстро присоединяйтесь. Ще одна перемога і я птичка. Я Тобі не думаю, хватить на... Тобі не хватить. півгодини якраз буде. Так а чо, 720 і плюс 200 з чим-то. Якраз 900, а в мене 800-900 треба. Я думаю, тобі не хватить. Давай, Смотри, присоединяйся. Мені пише, що ти недоступен. Да, конечно, я недоступен. Я уже от отношений отошел, нахуй оно мне надо. Понял. Недоступний тепер. Ні, отношения, конечно, нужны, но не такі, які у мене були. Дивися, Бодя, спеціально вибирав для тебе карти, щоб була перемога, давай. Хорошо, бачиш, як ми комбекнули на міражику. Нам. А, така шняга, короче. Поняв. Ага. Думав, що треба буде новий телефон купляти, то що, типа, Ага. гніздо думав роз'єбане, там де это Ага. заряджається. А головне короткими зарядками нормально заряджало. Там воно плотненько входить. Я такий. А ну-ка, схожу-ка я куплю нову зарядку. Ну, USB шнур в этому в Аврорі сходив. Такий з павербанком же ж я, як завжди. Таке, опа. Все чітко нахуй, ніяк не відходить, работає. Думаєш, ну все, телефон не треба брати. Може буду відкладувати та 40-форматний монік куплю. О, ти така хорош. Так от я не знаю, як воно на стрімах відобразиться. Я маю надію, що воно не буде лагати. Хоча не должно, це ж не переобразовування з одного формату в другий. Це коли я з квадрата делав прямоугольник, тоді вообще пиздец був. Та що-то супротивник у нас дуже-дуже. Це пиздец. Що-то я вже згорів на тренировке. Ебать, первый, не, вторые уже кинул.
Готові, моя команда? Звичайно. Це добре. Ну, сейчас. Ну, копом. Оп. Ого. Я вахую, що я вообще в нього попав. О. Бодя, що б тащив, бо ця команда для мене вообще не по зубам. Да я щось дивлюсь 17, 13, 10, 9, 3. У мене є Льоха, Льоха буде допомагати. А, hi team, go short. Конечно, флешку в лицо надо. Оу. Май гад. М-м. Touch me. Опа. Ні, на Б1 побіг. А ні. Опа, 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 че? Лонги. Мінус Найс. 2. Та я бачу. У мене один із тих тисюкових сняв Сіті. Один Сіті, другий мідл. А, Сіті ласт. Go plan. А, він один остався. Да-да-да. Сіті ласт. Take bomb and go B. А ти крий. А, Диви, я йому дормід. по ножкам Дормід. настріляв. Я Найс. йому по ножкам настріляв, ти Та я ж бачив? бачив, бачив. Якраз той виходив. Молодець. Такий подошов до його морди, знаєш, я молодець, а моя сразу представляю, буде ти до його морди хуй приложив. Так і було. Я ж йому сказав, молодець. Чуєш, такий подошов, хуй положив на лоб, йому такий молодець. Такий молодець. Я убил его внизу. Получается. Лонг є, лонг ван. А 43 шорт. Льоха, ну убийте його, я не смог. А там флешка якраз прилетіла в них. А флешка летіла мимо тебе. Ну вона якраз мене сліпанула. Да. Продолжай отмазываться. Ладно, я могу отмазываться в плані того, що в мене, даже Бодя бачив, що в мене перенапряження. Ну, іменно, що електричество вирубає Монік і Клаву на Ай. пару секунд. Блін, мог я тих богів забрати, треба було ближнього гасити. Ні, треба було дальнього все-таки гасити, як я думав. Хтось щось жар на секції, ну не уверен, що воно не перегорає. Хтось щось пали на секції тоді виходить, а не жаре їжу. Да. Да, аби тільки не тебе. Не. Та що? А що мене? Я вже ж можу умирати. Що мені? Я свою вже місію виповнив. Ту, яку я собі ставив. Проходь. Там шорт. Льоха, ти лучший. От Да. мені так і треба було, щоб хтось відпікав. Надо було м'ясо. Не Давай, йди далі. Там є дров? Пленті. Тьомку Та за чекай. пленти. Тёмку чекай. Блять, опять перенапряжение ебано. Стопудово чёмку чекай. У тебе буде чувствую. Я ж тобі Та я казав, вже побачив. там є темка. Нема. Есть. Там ще одна була, ти не мог дальню взяти. Нема емки. От работаєш ночью. Я ти вообще-то в даблдор убив. І на міду убив. І ще я одного на ти- міду убив, так що давай не отработаєш. Ти диви умний який. Єдрак, хто своїм же кидає молік? Що це за уніком такий? На міду є, авік стоїть. Та я тут этого шорт снял.
Ви там лангу, крийте. Ні, там муха. Там муха. Єба! Надо ёбаний в рот! Я тебе обогнав, Боді, я тебе обогнав. Tunnel 1 and mid door. Все, ти здох, я понял. Як Я я сказав? зажали з усіх сторон, ще Завіка убили. Мене вообще... А, той дальній убив. Ну да. Да, якби далі стояв, може це вийшло. Щас я авік возьму, буду на роботу. Ладно, я буду смертником. Антигля. Блін, ти купив авік і не мог мені сказати, що ти купляєш авік? Я купив після тебе. Я теж хочу з Авіком погулятися. Давай, я тебе прикриваю, якщо що заберу твій авік. Я тебе прикриваю чим своїм тілом? Чи діяльцем? Ну, я б сказав би. Ага. Бо я реально просто я убив. Там авік двоє. і вас. І ще один там. А ну да, я пік. Давай пікай. Авапер. Та мені без разниці. Ну їбаш давай. Стой, та подожди, в мене моя тактика. Я не попав. Їбать ти пікаєш. Щас. Давай, я розрядив його. Та піздець, пацани вообще. One HP. Окей. Щас. І він же щас не Він буде піде. ждать, да. А вторий же сзади. Второй! Ні, там- Вау! Откуда там Да, нарисувався вторий? Там же, бля, один був. Вони по очереді пікали. Опа, ні, це нельзя. Ні, драть, оце ж на реакції тупо вивіз. Да, это я в ахуї просто. Ти ж бачив, я кроме того ще й без От броніка, мене Що пістолета дає могло дрочка? От що дає дрочка? Реакцію, блядь. І без дітей живе, спокійно да, і нерви знімає, то стрес. Ай, блядь, я чуть не здох. Тільки збити. Не що. знаю, що. Головне не Льоха, ти будеш передушить моєю свого вдала. Льох, ти будеш моєю приманкою, йди. Щоб я А, знав, Для мене де бомбаж. А, скинь мені просто. Назаді. 66 Понятно. мід. On the planted. Там, короче, наверху. давайте, пока їх там один на А, другий на Сіті, біжіть. Пуш. One box. Ти ззаді зайшов. Да, все, вам пизда, пацаны, вас размотало. Ага, давай. Раз, еще он на... Давай. Опа, еще один на пленту. Давай, покажи ласт этот патрон. Ну ладно, блядь, это пиздец. Напряги очко, Бодя. Представь, Лучше що ти сейчас розслабляться тікає від будеш. того... Ага, що він ще обосрався. Вони, походу, сейчас будуть бокс пікать. Один. Чекай бокс. На, нахуй. Сейчас он по шарту йде. Іде, от сейчас стоїть і жде тупо тебе. Чекай мід. А ні, скоріше всього буде. Я не успіваю, у мене 20 секунд треба бігти. Біги. Только не какай по дороге. Та подотри Ну, жопу, якщо- Бодя. А, не співаю. Подліва Успіваєш, уже нормально. летить. Да успеваешь, Нормально. конечно, успеваешь. Ой, хопа. Заложив. А Прийняв. тепер сіті чекай. На нахуй. Ей, Ай. Бодя, я тебе поздравляю. С таким напрягом Обосрав. очка, конечно, всіх наших там, блять, на ланге от на, размотало. А ти такий показав, хто Скинь, батя. тебе записаний цей відео, скинеш мені, окей тобі? Стрим, алло, стрим. Ты можешь спокойно стрим посмотреть цей фрагмент. Ти Це... мені потім хоча цей б фрагмент, теж- якщо буде можливо, скинеш. Кого? Цей фрагмент, якщо буде можливо, скинеш. Окей. Дякую. Кстати, ідеально фрагмент заснявся, коли всі здохли. Да, мені якось і вмирає. Я не знаю.
Єсть. А коли я успів дати? Я ж на мід так. А, low Блін. HP, double door B. Пі. Почти. до сих Єбать, пор- пацани! Я тут трипл почти в'їбав, один лоу хпшний, і ви от не могли добити двох. Не Ладно, могли. молодці. Зараз я попробую на міду вбити. Я просто бачу, это Бодя, тебе догнав. Льоха, Ну, давай Льоха, играй. включайся в роботу. Ти нам нужен. Льоха, просто включись. Та я питаюсь, я не Де пойму, там в що тебе це. кнопочка? Случайно не G називається? Ну, то, скоріше всього, що вона, тільки вона, наверное, по Ну ти ж знаєш, де вона знаходиться? Ну, да, десь. А чого ти уверен, що вона поламалась? Що, хто-то сломав тобі її? Хто вже лишив тебе анальної дівчиності? Бля. Скаут. Скаут, Та плен. мені похуй. Ну, а, ти якраз за мною йшов. А я А, хотів, кар, коли вона кар, там кар. виступала. Машина. Хорош. Ще один. Він тепер на сіті, да. Хоп. А, найс. Лісей! Ліс! Information. Там ти вже Maybe сіті. тільки на цьому. А, чек мід. Шорт мід. Шорт. Та мій... Найс. Він не дав! А, квадик, поздравляю. Но це не Ей-ей, ейс. Ейс я делать, ставлю. Надо було його це, кікаємо його. Ха, ага, конечно. Так кікай на нього. Раз так хочеться кікать. Ой. От, бачиш, Льоха, я йому сказав, виігруй, бо його карти. А, век, хуяре. Монстр. Шорт є, шорт. Блять, мене виїбали. А, тут шорт. Чекай. Шорт, є. Быстро прилетів. Я надеюсь, Богдан покаже, хто батя. Да. Показали мені, я тільки одного забрав. Він показував Тільки виліз. пісюн. Он показав, какой? пісюн. Да. Ну то какой? Пиздец він запригує, конечно. Рагульський. Та суйте цей раунд. Вже. Козя, я не бачу до мене. Що ти мій, Дя, молодець, ти знав, і знаєш, як до мене дозвонився. На. Це ти тільки що голосове прослухав? Угу. Я походу в тёмку. І це буде лонг. Да. Лонг хей. Якщо цікаво, Да, хлопці, да, вони тут, а. сьогодні після цього бою в мене буде наступний стрім. Це буде по грі Deep Rock Galactic. Тому запрошую на перегляд. А, попав мінус 34. Що ти кажеш? Та попав мінус 34 можна А я було. 59 попав. Ну дивись, давай начнем з того, я ще одного вбив. Ладно, виграв. Продано. Да, это так чисто для красоты. Та ми так і поняли, Льоха. Фак, патроны, блядь. Та ми поняли. Да, зброя носить своя красота. Купи смок мені, дай смок. Тобі в Дайте, смок дайте. дать. Не я Смок можу мені тобі дайте. в смок дать. Каетки.
Дым. Я сейчас просто цей ванвей сделаю себе и буду отстреливать всех. Бей. Бей, бей, Она бей. беге Да, ванвей головного из ЦП. Один лоу, сейчас добью. Добив, минус 2 сделал, одну головку дал. Пушим, через окно пушьте, через окно. Молодцы. Май дефьюз. Найс. А я, прикинь, села ванвей на машині. Думаю, щас цей, підуть на... Да, на розминки вони сильніше грали. На розминки в ЧФК стояв. А я подгорал. Лонг есть. Один. Біжу. Не, можна бігти, в мене тут так... Да, я кошти шорт стоять. чекать буду. Ой, чай. Я ж сказав, що там по шорту. Шорт. Як я й Ай. сказав. А я... Капець. Ну, Надо було проходити. это плантик. да. Ти їх приймай туди, не проходь сильно. Він прийняв окей. по повної. Чого? Сейф. Йоу, сейф. Дантик. Ну, я зараз помру. Найс. Походу вони вдвоєм грають. Да, вони не вміють грати. Why don't save it? Не вмієш Льоха, грати, ні? Льоха. Да. Тобі кнопочку включить? Да я и, наверное, потерял. Понял. Вообще что ничего не помогает. Дивись, я зараз спробую убити міт, якщо не убивай, забирай шагу. А, 3. нема нікого. Бля. Давай, тут очередь. Давай. Блин, а я ждав, там нема нікого. Лонг. Да? Не. И Бі. Бомб, бі. Тубі. Тобто точно Там нема? двоє. Там двоє. Шорт хуй його знає. Ти... Льоха, отойди. Ти прям на лінії огня, а не виходить. В Ага, тунелі є один. там двоє. Там, походу, А, ну. тепер А буде. Та буде, я ж казав на... Ну потому що вони з тьомки с'їбалися, вони фіолетово замочили. Потому що бомба Щас. ізначально була в тьомці. А На, я не нахуй. попав. Я навівся, но не... Нихуя себе. Ну ніхуя. Оце в'їбав. Ну, це йому повезло, з такого розстояння з калаша На, нахуй. спадає. Ні, якщо б того б їбали, і він цього в'їбав, то можна було б щось придумати. Бодя, не теряй хватку. Треба було дроп me, окей. Ебать. Ты выиграть хочешь? Дропай. Играй, ну все. Я пішов пікати лонг. Я в конце его кикну. Есть у тебя, принимай. Щас я на ротан прийму, хіба що. Ну, тут Шорт. Шорт есть. Я обхожу. думаю, сразу. На нахуй! Везучий. Вони просто проїбали, що я їм в спину зайшов. Да, я якраз літом. 3. Сейчас надо прочитать, на який план вони підуть. Скорее всего, Б, Тёмка.
Фиолетовый сейчас пистолет его, может тут снова. Ага, граната пролетіла. Бі. Точно бій? Флешку в мід кидаю. Це я. Ні, Тьомка чисто. Вони походу сейвят. Так хто Don't буде pick. сейвить? 5 чоловік. ЦО. Ей! Шорт проскочив, да? Так, лір. Хорошо. Ванга, значить, залетіла. Ще один кіл, можна поздравити. Тихо. Ого. Один, Та кого все, пуш, все, кого пуш. стой. А він ласт остався в місті, задушіть його. Да, я не Лев. пікаю, потому що я ждав, коли він плентить начне, щоб скрити, типа. Найс. О, сейв гей. А, Ну, хоча ладно. Пан или пропав? казав, мене хоче догнати, доганяю. Каде? А тут бомбу кинули. Ну не кинули, а уронили прям. До сюда голосування, вигнать ігрока. Фиолетовый. А, сервер отключен, данный тип голосування. Пікаємо бомбу. Блін, я не можу вигнати його. О, пікаю! Пікаю! Блін, це походу як Кен. Він не нажимає. Ну що, друзі, дякую за гру. Так. На цьому стрімчик ПКС О, буде завершено. 19 гривень випало. Хлопці. І 20. Хлопці, вам спасибо. Ух ти. Спасибо за компанію вообще. А мені На все нормально добре. так що випало. Нічого собі. Да, вітаю.